в центрі поля. Ну, подивіться, який же ж удар, як же ж тут необачно і небезпечно зіграв. Шипами прямо в обличчя, рупи різки, врізав Ігоря Пластуну, і за це треба неодмінно жовту картку показувати. Потрібна заміна, ну бачите, от не пощастило, розбив обличчя і вже показують, що треба міняти центрального захисника. Це велика втрата. Отак, червоно, все правильно. Червона картка, тому що арбітр побачив, наскільки важким був, наскільки наслідки були важкі після такого удару. Арбітр має право абсолютно подивитися, що було після, які наслідки в результаті. Зараз збірна Фінляндії залишається в меншості. У нашої команди таким чином з'являється хороший шанс у цьому матчі ще в першому таймі. Фіни дограватимуть поєдинок в 10-х. Ну, подивіться, звичайно, як можна йти прямою ногою на суперника, який грає головою в цій ситуації. Залишає поле, 9-й номер команди.